Пане Руслане, доброго вечора, рада вас бачити. Дякую, що знаходите час спілкуватися з П'ятим каналом. Хочу почати ось якої складної теми. Президент в Чехії і Словаччині, вчора був у Болгарії. Практично в кожній країні на зустрічах обговорюється питання постачання зброї. І лідери цих країн нам обіцяють в тому чи іншому вимірі, в тому чи іншому вигляді снаряди, зброю, гаубиці, підготовку наших льотчиків і так далі. Але вчора з'являється інформація від Кільського інституту світової економіки, що за останній рік від обіцяного нам надали лише 50%. Найбільше постаралися Чехія, Словенія, Польща, Словаччина. Вони виконали 80% обіцянок. Це така політична традиція, при зустрічах на вищому рівні обіцяти, а потім воно все якось відкладається. Що скажете? Ну, звісно, річ, перш за все, виходимо з позиції, що кожна країна дбає перш за все за свої національні інтереси. Війна почалася не вчора, і не рік, і не півтора роки тому. Звісно, річ, війна в нас почалася 14-го. І ми мали самі себе забезпечувати. Але кожна країна сьогодні дбає і думає, а якщо війна прийде на її землю, на її територію, чому вона має віддавати свою зброю іншій країні? Тому будьмо щирі і дякуємо всім, хто нам допомагає. Кожен дбає перш за все за себе. Це є перше питання. Друге, те, що, як правило, завищені обіцянки, а потім реальність інакша, саме так. Більше того, ще й не вся техніка, яка надходить в тому стані, якому вже можна було б зразу її допускати до бойових дій. Ще мусимо її підігнати під наші можливості, під якісну експлуатацію, бо вона десь стояла на консервації, її ще треба якісно підготувати. Тому я би не дивувався нічому. Сьогодні так само до вечора ми чекаємо інформацію про те, що Сполучені Штати перетнуть, так би мовити, ще один такий військово-моральний рубіж, я би сказала, і нададуть Україні касетні снаряди. Розгортається дискусія, що ці снаряди заборонені деякими конвенціями. От, наприклад, Німеччина говорить, що не треба цього робити. Хоча росіяни проти нас касетні снаряди вже давно використовують. От як ви вважаєте, наскільки зараз це дуже потрібна річ? Чи може це вплинути на хід війни? І як ви взагалі ставитеся до цієї дискусії? Ну, я продовжу цю дискусію з огляду на те, чому, наприклад, нам не надають атакамс. Угу. Ну, тому що в військовій доктрині Московії передбачено, що якщо ось такої класифікації боєприпаси будуть протидіяти Московії, вони мають право застосовувати ядерну зброю. Хоча, наприклад, аналогічні ракети нам надають, наприклад, Британія. От Британія не боїться, вона надає. А інші наші партнери вважають, що це може бути якимось підставою для кроків в їхню сторону. Тому ми знову повертаємося до того, що дискусія, нам основне отримати зброю. Нам хоча б елементарні види зброї, які сьогодні є вкрай до потреби, починаючи від снарядів, мін, закінчуючи такою технікою. Ми все заберемо. Нам всього не вистачає. Війна забирає всі можливості. Сьогодні всі наші партнери, які і мали в своєму розпорядженні, наприклад, артилерію, а артилерія сьогодні це є власне основа цієї війни, вони вже, так би мовити, вичерпали все, що могли. А такі країни, наші найбільші, найкращі партнери, Естонія, Литва, Латвія, та вони взагалі все віддали, все, що мали. Тобто в них вже взагалі практично діючої арти немає, вона вся в нас. Тому якщо є дискусія, ну хай з цією дискусією прийдуть зараз, розкажуть нашим українцям, які попадають постійно під касетні обстріли, і чомусь великої крику міжнародної спільноти про те, що гай дивіться, які погані московити, ну так відверто, так дуже нечутно.
Скажіть, будь ласка, от я слухаю вас і розумію, що фактично світ і світ, європейська частина і Україна не були готові до того, що Росія розпочне повномасштабну агресію, судячи з того, що вичерпуються запаси озброєння. Тобто, от Росія готувалася десятиліттями, Європа не готувалася десятиліттями. Чому? Чому так відбувалося? Вони не проаналізували політику Росії, не розуміли, яка масштабна військова там машина працювала в Росії, виробляючи ракети, снаряди і так далі. Ну, я продовжу вашу тему з огляду на те, що можете порівняти. Після того, як ухвалене було рішення про важкі, серйозні вже санкції проти Московії, наприклад, такі літаки, як Airbus і Boeing, а їх були в Московії, нагадаю нашим телеглядачам, залишилося 467 літаків, які були в лізингу. Тобто вони не були у власності Московії, а були у власності інших компаній іноземних, зокрема виробників. Тобто виробники це є Америка, Boeing, і Airbus це є Франція, там є ще частково Німеччина, Іспанія, Британія, тобто Європа. Вартість одного такого літака приблизно 35-37 мільйонів доларів. Можете перемножити, це приблизно 172 мільярди. Що це означає? Це означає, що ці компанії подають до суду міжнародного, виграють суди, бо Московія не повернула їм ці літаки, які були в лізингу. Відповідно, оштрафовується, а згідно рішення суду, вся власність Московії за межами, де може бути. От уявляєте собі, скільки можна було зробити доброї справи для України, арештувавши їхні кораблі, їхнє майно, власність, і там потім частково собі компенсувати, і ще й навіть Україні передати. Навіть жодного позову немає. Немає позовів від них. А що, ми забули про «Північний потік-2», який будувався спільно з Німеччиною? Ну, та звісна річ, що вони мали свої економічні інтереси. Більше того вам можу сказати, а ви зараз хоча б щось чули про те, що країни Західної Європи, може, демонтовують газогони, які ведуть з Московії? Ні. Тобто є велика кількість людей, політиків, великих людей, які ухвалюють рішення в тих країнах, які надіються, що це швидше все закінчиться, і вони далі будуть отримувати дешевий газ з Московії, дешеву нафту з Московії, яка давала їм можливість піднімати соціальні стандарти, отримувати політичні бали і не віддавати величезні кошти. Я нагадаю, це кошти на озброєння. Пам'ятаєте, як було скандал в НАТО, чомусь єдина країна на той час, Сполучені Штати, фінансувала практично все НАТО і спонукали інші країни НАТО, щоб вони хоча б дійшли до відсотка, до 2% ВВП для фінансування НАТО. А це стосувалося європейських країн. Відповідно, вони бачили себе як фінансова, економічна країна, але не країна як для захисту. Тільки зараз наші партнери починають розуміти, що наскільки це було неправильний підхід, наскільки їхні політики на той час неправильно вели їхні уряди. Зокрема, от зауважте, наприклад, Польща зараз закуповує найбільший контракт, укладає, наприклад, з Південною Кореєю на закупівлю величезної кількості, просто величезної кількості найсучасніших танків, найсучаснішої там артилерії, яка там є. Але це тільки зараз розуміння, хоча б армія Польщі не була одна з найслабшою, одна з найпотужнішої армії було в Європі. Тобто ми говоримо про те, що війна, гостра частина війни в Україні відкрила величезній кількості політиків, перш за все, Західної Європи, розуміння того, що свою країну треба захищати. Ви знаєте, я слухаю вас і розумію, що в цій боротьбі не може бути там остаточної перемоги, що це процес вічний процес відстоювати інтереси України на зовнішньополітичній арені. Бо як тільки цей процес припиняється, відбувається те, що в Грузії відбулося за останні роки. Саакашвілі сидить, грузинська влада повернулася обличчям до Росії і всі преференції, ну і там, ну, дуже, дуже тісна дружба і контакт, так би мовити. От як ви вважаєте,
Поки що Європа одностайна у ставленні до Росії, як до країни-агресорки в цій війні. Чи вже з'являються моменти, коли треба зняти санкції з якогось банку, або закрити очі на великий бізнес у Росії, там, ну і так далі? Неоднозначно. Якщо ми візьмемо і поділимо Європу, можна б ділити Європу на частки, навіть Європейську унію чи членів Європейської унії. А зауважте, є ще не члени Європейської унії. Є ще Швейцарія, є ще Норвегія. Тобто є, не є члени, є Об'єднане Королівство. Тобто, умовно кажучи, англосакси і їхній світ. Є Угорщина, є Греція. Тобто є частина, яка би не хотіла політиків Західної Європи, які би дуже вже би захотіли, щоб війна закінчилась, отак воно як є. Тобто за задумом Путіна, там, де стоїмо, отак там і залишаємося. Зауважте, що це часом так буває, що цю політику часом через ведуть не напряму, а через посередника. Ну, ми часом чули через Ватикан такі речі, щоб самому не палитися, вибачайте за такий сленг, не говорити не дуже публічно, не трендові речі, бо насправді уряди урядами, а в суспільстві Західної Європи є підтримка України в великій мірі, і тому вони вимушені зважати на це, вимушені допомагати. Насправді Європейська Унія поділена, і ми ще в очікуванні того, що нас найближчим часом чекає саміт НАТО, і ті країни, ну, в великій мірі буде залежати нам про їхню підтримку, власне, на цьому доленосному саміті, який ми очікуємо. Ну, тому давайте поговоримо про цей саміт. Чи стане він доленосним дійсно для України? Тому що, спостерігаючи там останні тижні за тим, як відбуваються переговори, контакти, ми тільки по поверхових заголовках і заявах можемо розуміти, що дуже складно приймається рішення. Партнери не можуть сформулювати, що вони запропонують Україні і як це все буде відбуватися у Вільнюсі. От що ви можете відзначити? Ви вірите в те, що будуть якісь зроблені пропозиції, які будуть твердженням того, що безповоротний шлях? Ну, нічого не змінилося за останні 15 років. Доколи нам вперше запропонували входження до Північно-Атлантичного альянсу. Єдине, що би я говорив і на що би налаштовував наше суспільство, це велика робота мала би відбутися нашого дипломатичного корпусу, перш за все в напрямку, щоб ми не мали ПДЧ. Тобто, щоб нас приймали за пришвидшеною процедурою. Ми вже в тому стані, що війна ця показала, що нам не до потреби вже якісь умови. Ми вже і так виконали все, що можна виконали. Збройні сили України закрили всі перепони, які би мали бути перед цим. Друга частина – це є оцей механізм визначення, механізм завершення війни. Адже не секрет для наших телеглядачів, нагадаю, що одна з проблем, яка заважала вступу України в НАТО, це те, що на нашій території чиниться війна. Отже, ми говоримо про те, що що таке завершення війни, як наші партнери, лідери 31 країни будуть оцінювати, що таке для нас і для них, і для Московії, зокрема, завершення війни. Як це трактувати? Те, що ми виходимо на кордони 91-го року. Чи після того Московія, а якщо Московія буде стріляти в наш керунок, це буде продовження війни, чи не буде продовження війни? Отже, трактування завершення війни, це наші дипломати мали би обумовити зі всіма країнами, для того, щоб вийти на спільну позицію. Друге, це маємо добитися того, щоб ми вступали в НАТО вже як без якихось умов і дорожньої карти. Ми вже пройшли цей шлях проходження. Ми вже давно своїми технічними, політичними або військовими здобутками давно вже пройшли план цей шлях. Щодо членства давно виконали, ви хочете сказати. Я так, пропоную вам послухати і глядачам ще раз послухати генсека НАТО Єнса Столтенберга. Три пункти, три елементи, як він сказав, буде запропоновано Україні. Розшифруйте цю дипломатичну мову потім.
Насамперед, ми погодимо багаторічну програму допомоги Україні, щоб гарантувати повну сумісність між Збройними силами України й НАТО. По-друге, ми поглибимо наші політичні зв'язки, започаткувавши Раду Україна-НАТО. По-третє, очікую, що лідери країн Альянсу підтвердять, що Україна стане членом НАТО і займуть одностайну позицію щодо того, як наблизити Україну до цієї мети. Союзники вже надали Україні 500 мільйонів євро на критичні потреби, зокрема пальне, медичні поставки, обладнання для розмінування та взводні мости. Ми також допоможемо розбудувати оборонний сектор України, зокрема військові шпиталі, та посприяємо переходу від радянських стандартів до стандартів НАТО. Так, коментуйте, будь ласка, пане Руслане, ці три позиції. Значить, допомога, план допомоги, Рада Україна, НАТО. І щось таке треба зробити, щоб Україна в майбутньому стала членом НАТО. Отже, на превеликий мій жаль, тут немає ствердної позиції. НАТО не передає нам нічого, я маю на увазі озброєння. Озброєння нам надають кожна з країн НАТО. Окремо. НАТО – це є орган, який в своїй власності не має танків, літаків. Це дають тільки країни НАТО. Це вони нам передають це все. Тобто він покликається на ці країни, закликає їх, ну надавайте ще трошки. Тобто він не впевнений. Я переконаний, що зараз іде дуже велика консультативна, політична, дипломатична, економічна, геополітична боротьба, яку не вид, яка невидима, ми її не бачимо зараз. Вона не викладається на шпальти мас-медіа для того, щоб для обговорення. Якщо би це було в мирний час, ми вже би точно знали рішення, яке є, бо такі рішення ухвалюються завчасно. Я думаю, що будуть ці, вибачте за слова, політичні торги. А нагадаю, що НАТО – це все-таки військово-політичний орган. Не просто військовий, військово-політичний орган. І ці політичні перемовини не військові, бо військові перемовини ми вже провели і проводимо кожного дня. А от, власне, політичні перемовини будуть іти до останнього. Будуть таким нашим, вибачайте, в лапках партнерам, як Угорщина, там, Греція, будуть ще великі-великі розмови з іншими партнерами. Адже, нагадаю нашим телеглядачам, щоб отримати позитивну оцінку, має бути консенсус. Тобто всі 31 член НАТО має про це позитивно проголосувати. Складний шлях, я розумію. Ви сказали військові переговори, перемовини. Давайте про них далі поговоримо. Тому що отримую інформацію от прямо зараз. Окупанти в Маріуполі розробили план евакуації з міста. Майно, документи, все награбоване, уже знають, як вивозити будуть. Остання новина – корки на Кримському мосту дуже довгі. Зараз прочитаю, там навіть привезли спеціальний корабель десантний, який перевозитиме машини туристів у разі погіршення ситуації. Можете прокоментувати ці дві події і наскільки дійсно ми видаємо бажане за дійсне зараз? Ну, з Кримом це 100% інформація, з огляду на те, що всі розуміють, з них московити розуміють, ті, які придбали власність після 2014 року, а велика кількість з них придбало, розуміють, що українська влада туди зайде. І там буде українська влада. Відповідно, всі угоди купівлі-продажу власності, які були оформлені після 2014 року, будуть анульовані. Ну і тоді там ловити, вибачте, якийсь позитив немає що. Вони зараз все намагаються максимально швидко продати і виїхати звідси з огляду на те, що Крим буде в оточенні. І якщо ти зараз не вийдеш, після того виїхати буде надскладно. Це просто практично буде острів, на який ні зайдеш, не вийдеш. Тоді краще зараз виїхати для того, щоб не мати проблем пізніше. Вони ж розуміють, що немає перспектив. Рано чи пізно це відбудеться. Це є рішення. Рішення ухвалене, і постійні обстріли, попадання в, скажімо, військові об'єкти. А московити з Криму зробили не туристичну Мекку,
а, скажімо так, військовий авіаносець, який вони зробили. Тобто це є військова база, а не туристична мека. Тому всі звідти тікають, максимально залишаючи все, що можна залишити, продають, якщо можна то продати, надіються отримати хоч якийсь зиск. Друга частина, те, що з виїздом Маріуполь, так, кожна, вони передбачають, вони планують, за це дадуть по шапці, навіть в їхніх збройних силах, якщо б вони не мали плану, як ефективно забрати документацію, фахівців, людей, якщо в них цього не написано, ну, для це, навіть в їхніх збройних силах за це дають по шапці. Тому вони це розписують на крайній випадок, щоб в них ця папка лежала. І вони вважають, що ця папка має бути. Скажіть, будь ласка, от я ж хочу вас спитати про Пригожина. Ну, ви ж, мабуть, теж слідкували за цим кількагодинним походом Пригожина на Москву. От зараз ми читаємо інформацію про те, що десь він загубився, в Кремлі не знають, де Пригожин. Лукашенко каже, що в Білорусі його теж немає, його приватний літак літає між Москвою і Петербургом. Що, власне кажучи, відбувається? У Пригожина такі потужні покровителі в Кремлі, що він може себе так поводити? І оцей демарш Пригожина, чи зробив він тріщину у російській владі? Ну, у владі навряд. Поки що в суспільстві, звісно, річ, він посіяв недовіру до мачо маленького Путлера, який себе формував як мачо, такий, що він непогрішний і все. А тут такий, вибачайте за сленг, зек, який не знає, що це таке військова справа, і показує, що він може домовитись, а на їхньому сленгу нагнути самого Путіна, який з ним домовляється. Друга частина, так виглядає, що в нього дуже багато інформації на Путіна і його оточення. І зараз ліквідовувати Пригожина не можна, зовні те, що він є зараз медійний і на слуху. І поки що велика кількість московитів, так виглядає, ну, сприймає цю інформацію, яку він надав. Тобто вони його підтримують, принаймні, морально, не фізично виходячи на вулицю, там протестуючи. Ні, такого не буде. В них такого не буде. Але ось сприймати цю інформацію, яку він дав, так, він почав розколювати цим московське суспільство досить ефективно. Для нас це дуже позитивно. Чи це дасть змогу якогось протидії всередині? Ну, навряд. Поки що не видно, щоб можна було побачити, що це спричиняє до якоїсь там боротьба башен, як вони називають, башти їхні Кремля. Ну, навряд. Оця інформація, яка в нього є на Карлика і його оточення, так є. Тому вони його чіпати не будуть. Найближчим часом він буде живий. Є якісь, як то вони кажуть, понятійні домовленості. А вони відбулися. І швидше за все, це не був Лукашенко, були інші люди, які за це домовлялися. Ось тому найближчим часом він буде там живий, здоровий, буде примножувати свої статки чи в країнах Африки чи Латинської Америки, там, де вони добувають або охороняють видобуток корисних копалин. Ось а далі вже він буде бачити, вже сам яка буде ситуація. Тобто я не передбачаю, що швидко його там ліквідують, але така, скажімо так, операція, звісно, річ, що буде. Він би так не рушив без того, що йому, його життю, його і його родині загрожували б напряму. Скажіть, будь ласка, а куди ділися вагнерівці з передової? Отут вже знову ж таки знак запитання. Ми їх також зараз менше бачимо. Частина, знаю, що відходить до нього. Частина зараз, частину пробують, я маю на увазі Білорусь, частину пробують зараз переманити силовим способом, там в наказовому порядку, щоб вони переходили в збройні сили Московії. Їм пропонують переходити в інші подібного характеру підрозділи, тобто фінансово мотивуючи. Сьогодні в Московії близько 40 приватних військових формувань. Тому це єдина мотивація для фахівців-московитів, які йдуть воювати – гроші. Тобто через приватні такі компанії, як «Вагнер», вони, скажімо, отак мотивують людей, військовиків, для того, щоб ті йшли воювати. Тільки через гроші. Іншої мотивації там немає.
Це є професійні люди, вони відбирають зараз тих професійних людей і пробують їх переманити в інші військові формування. Не секрет, що навіть міністр оборони Московії Шойгу має декілька таких подібних військових формувань, які є як Вагнер. Тому інший шлях. І є частина, яка взагалі як не потріб. Вибачайте за слово не потріб. Їх нема потреби. Це колишні зеки, хворі, які використовували дуже часто як віслюків. Вони їх називали віслюками. Тобто один фахівець йшов, наприклад, штурмовик, і коло нього йшло декілька віслюків так званих. Вони їх навантажували боєкомплектом, і вони за ними йшли як, скажімо, цей матеріал, який підносить йому фахівцеві зброю додаткову тощо. Тобто є такий непотрібний матеріал, який просто використовується або назад в тюрму сядеш, або йди вон воюй в Збройні Сили. Ну, десь отак їх зараз пробують розформовувати. Частина буде йти за Вагнером, та найближча частина за Пригожиним. Частина буде побачить, якщо буде хороші умови, перейде в інші приватні військові компанії. У нас кілька хвилиночок лишилося. Можете дати оцінку, що відбувається зараз під Бахмутом? Я читаю коментарі, що там ініціатива за Збройними силами України. Дуже важко, дуже складно. Єдине що, як завжди, нам не вистачає. Дайте ще трохи. Дайте трохи снарядів, дайте трошки мін. Нам цього вкрай не вистачає. Звісна річ, що важкі бої зараз надскладні. Наші позиції є зараз не завжди, скажімо так, перевагаючи там, якщо висоти, ми якраз наступаємо. Наступати без авіації, без підтримки, без потужної арти є надскладно. Відповідно, нам сьогодні є вкрай до потреби і користуючись нагодою. Тому не поспішаємо з висновками, що ми так не дуже швидко просуваємося. Чим повільніше ми йдемо, тим більше життів наших побратимів залишається. Бо не секрет, в штурмі більше втрат, ніж в обороні. А ми не маємо зараз всіх засобів для якісного наступу. Тобто ми не маємо авіації відповідної і ми не маємо над переважаючою кількості артилерії. Тому завдяки тільки майстерності, стратегічному розумінню вищого командного складу і без цього взагалі не буває. То, що самовідданої боротьби наших хлопців і дівчат, які зараз там стоять, ми зараз потихеньку, крок за кроком, витискаємо зараз московитів. Іде витискання з так званих кліщі навколо Бахмута. Ця ситуація зараз йде. Більше зараз говорити про те, що от завтра ми от завтра рванемо чи ще щось. Я би так не говорив. І налаштовував би українців про те, що поспіх – це повільний рух без зупинки. Маленькими кроками до великої мети. Дякую, спасибі. Я хочу прочитати наш чат. Моє шанування, подяка панові Кошулинському за захист, передають наші глядачі. І тут розгорнулася дискусія щодо Німеччини, що в Німеччині вже точаться дискусія, що вигідніше фінансово буде, якщо Україна війде все-таки у НАТО. Бачите, ми зачепили аудиторію, і люди приєднуються до наших розмов і починають самі аналізувати ситуацію. Руслан Кошулинський, головний сержант Збройних сил України, голова секретаріату Свободи, заступник голови Верховної Ради України у 2012-2014 роках.